В мене була така переписка з одним братом в Христі. Чому я про це говорю? Тому що зараз відбувається війна на Україні, і дуже багато людей, вони називають себе патріотами. Ну, і я вважала, що... Тобто, і я люблю свою країну, знаєте, і просто тут така тонка грань, патріот. І як воно так якби має пересікатися з вірою нашою, та, в Ісуса Христа? Ну, я не, того питання так не досліджувала досконало, але я знаю одне. Незважаючи на ту війну, яка відбувається, тобто озлобленості ми не повинні мати. Ми не повинні, тобто ми є християни, так? Я говорю зараз про християн, так? Про синів і дочок Божих, які прийняли Ісуса Господом, та, які ми є вже сини і дочки Божі. На нас дивляться просто інші люди. І просто, коли ми... Навіть на наших сторінках в інтернеті, зараз скажу про інтернет поки що, бо в мене було в інтернеті ця переписка. Коли я запощую всякі пости про благодать, про Ісуса Христа, про Святого Духа, все в істині, і тут в мене перегукуються різні картинки з Путіном, наприклад, так як було в цього брата в Христі. Я мушу це сказати, бо я вірю, що цей брат, він дивиться християнські зустрічі, ну, принаймні, він теж їх перепощує. І так само дуже багато таких речей постить в благодаті. І тут він про Путіна багато що скидає. І таких, знаєте, принизливих якихось таких речей. Ну, тобто, про Путіна я не буду навіть повторювати, бо це дуже жахливі речі, що він, ну, пише. Про нього, тобто, перепощує. І я коли побачила один такий пост, мені просто Святий Дух сказав йому відписати, тому що я вже не могла на це дивитись. Я йому там дуже багато чого лайкаю. Він мені постійно в новинах вибиває це. Я там за ним спеціально не стежу. І коли я побачила, що він написав, я просто не стрималася. Святий Дух мені сказав йому відписати. І я йому відписала про те, що... Коли ми, цитату з Євангелія, якраз Бог так, дав відписати, згадала ті слова. Якщо ти говориш, що любиш Бога, ненавидиш брата свого, то ти є неправдомовцем. Коли я йому це написала, там на мене, знаєте, шквал таких коментарів пішов. Ну, мені це все не страшно, але просто як люди, розумієте, люди настільки зреагували на це, що я написала, вони почали всі писати, та що, ніби я тут дуже так гарно говорю, що в мене така наіграна, що я наіграну маю таку праведність. І що дуже легко так зі свого місця сидіти і повчати інших людей. І він також мені написав, що, що я несу, на російській мові відписав, що я чуш несу. І коли він мені таке відписав, я просто зрозуміла, я не хочу таких заявок робити, що це вовк у овечій шкурі, але просто коли людина, я розумію, може людина мати якусь там ненависть, якісь там сухі гілки необрізані, але коли людина цього не визнає, коли їй раз вказали, другий раз вказали з любов'ю, бо я вважаю, що я це зробила з любов'ю, і я знаю, що я зробила це з любов'ю, і коли людина цього не визнає, то так і може бути, що це людина вовк у овечій шкурі. Тому що поширює такі гарні дописи, так все гарно говорить, а через нього купу людей спіткається. Тому що коментарі, які йому залишають люди, вони є повні агресії, повні ненависті, повні такого, осквернюють просто... людей. І я написала, що Бог, ця людина написала дуже таку річ, неправильно, що Бог не розрізняє людину і гріх. Але ж ми всі знаємо, що Бог ненавидить так гріх, але він любить людей. Ну, тобто Бог розрізняє людину, гріх і грішника, так? І ще скажу, ще таких пару речей побачила не в істині. І думала якось це все замяти. Але знаєте що, коли я облічила, коли я це все сказала, на мене повалилися такі всі негативні, всі відгуки, всі мені негативно відписали. Потім та людина просто взяла і видалила цей пост.
І знаєте, і я собі думаю, ну, значить, все-таки неприємно, що в нього на сторінці таке, та, тій людині. І потім наново ще раз цей, ну, тобто ті всі коментарі видалила, повністю все видалила і наново зробила цей пост. Так інтересно, знаєте, потім християнські зустрічі перепостила ще та людина, ще там якихось про Святого Духа написала, все так класно взагалі. І тут це теж таке. А я мені знову вибило, знаєте, і я знову відписала. Я знову написала, я думаю, Боже, знаєте, от якщо так себе, на себе подивитися людськими очима, то я собі подумаю, Боже, яка я зануда, що я йому пишу? Ну, він, напевно, подумає, що я ненормальна. Беру і йому беру і пишу. А потім думаю, Боже, але це ж, ну, я маю таке побудження, я знаю, що я це роблю в істині. І таке переконання, що я це роблю з духа, ну, у мене більше воно було, знаєте. Тобто я не хочу його просто взяти та, і спаплюжити, чи щось йому витикати, що він неправильно робить. Але коли людина себе позиціонує як син Божий, то ми маємо облічати таких людей. Маємо і публічно облічати. Тому що він це робить публічно, і я це маю робити публічно. Мені Бог дав ту владу. І я хочу сказати, що я написала йому також з Євангелія. Так, він мені написав, що це йому не брат. Що Путін йому не брат. І мені Бог дав теж слово. Зараз вам зачитаю. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими. І дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І знаєте, і це слово таке було, ну, в точку. Просто та людина не мала мені взагалі вже що відписати. І я вірю, ні, я просто вірю, знаєте, що це слово просто, ну, збудить також багатьох і з нас всіх, так? Тому що та ситуація, яка відбувається в Україні, ну, мені теж це все неприємно, бо він написав, розумієте, він написав, що ти мені тут пишеш, а я живу біля зони фронтальної, я живу там, і я це бачу. І знаєте, і це може так, ніби на душевненьке надавити, типу, та, ой, дійсно, що я не знаю, там наші хлопці вмирають, а я тут така праведна сіла, знаєте, не маю що робити тут в декреті і писати. Мені такі думки приходили, я вам чесно скажу. Сидіти тут, а знаєте, їм кидати слова. Але я знаю точно, що це слово від Бога, і я вірю, що воно облічає таких людей. І я благословляю просто нас всіх, бо мир – це є плід, так? Це є плід, плід віри. Тобто цей мир ми маємо мати. Мир, незважаючи на те, що відбувається в країні. Ми маємо, християни, мати мир в першу чергу. Амінь.